ласкаво просимо на канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про легенду військової авіації. Один із найпопулярніших літаків в історії – F-16. Дізнаємося про його шлях від початку і до сьогодення. Сідайте зручніше і погнали! Наприкінці 1960-х років ВПС США опинилися на роздоріжжі. Холодна війна, як невидимий хижак, змушувала замислитися про нове покоління винищувачів. Ті, що стояли на озброєнні, такі як F-4 Phantom 2, були потужними, але дорогими і складними в управлінні. Американські військові інженери шукали щось інше – легкий, маневрений і більш доступний винищувач, який міг би стати відповіддю на зростаючі загрози. Так почалася історія створення F-16 – літака, який пізніше став відомий як Falcon – Сокіл. Проєкт отримав назву Lightweight Fighter – програма, метою якої було створити універсальний літак, здатний виконувати і повітряні, і наземні місії. Надихнувшись ідеями багатофункціональності та високої маневреності, конструктори почали шукати ідеальне поєднання швидкості, маневреності та потужності. Прототип YF-16, розроблений компанією General Dynamics, зіткнувся з жорсткою конкуренцією з боку YF-17 від Northrop. Обидва літаки представляли собою втілення новітніх технологій і ідей того часу. Однак саме YF-16, з його витонченими лініями та відмінною маневреністю, справив справжній фурор. Пілоти, вперше випробувавши YF-16, порівнювали його з справжнім танцем у небі, настільки легким і слухняним він був в управлінні. YF-16 мав довжину 14,8 метра і розмах крила 9,8 метра, що робило його компактним і маневреним. Важливим елементом була його силова установка, турбореактивний двигун Pratt Whitney F-100, який забезпечував тягу до 12 000 кГС. Цей двигун дозволяв розвивати швидкість до 2 махів, що еквівалентно приблизно 2400 км за годину. В результаті F-16 став одним з найшвидших винищувачів свого часу. Перший серійний F-16A був поставлений ВПС США у 1980 році. Його бойовий радіус досягав 550 км, що робило його ефективним як для повітряних боїв, так і для нанесення ударів по наземних цілях. Цей літак був здатний нести до 7700 кг бойового навантаження, включаючи різні види озброєння – ракети класу, повітря-повітря, повітря-земля і керовані бомби. F-16 став символом надійності та ефективності, завоювавши серця пілотів по всьому світу. ВПС Нідерландів, Бельгії, Норвегії та інших країн швидко прийняли його на озброєння. На середину 1980-х років F-16 вже використовувався більш ніж у 20 країнах, що зробило його одним з найбільш масових винищувачів свого часу. З 1990-х років почалася нова ера в історії F-16. Модельні ряди Black 30, 40, 50 та інші представляли собою не просто оновлені версії, а й абсолютно нові етапи у розвитку літака. Ці модифікації отримали покращені системи управління, радари і озброєння, що дозволило F-16 залишатися на передовій лінії навіть через десятиліття після його створення. Особливо важливим став перехід на нові технології радарів і озброєння. Моделі Black 50-52, наприклад, були оснащені радаром AN/APG-68 і могли нести такі передові озброєння, як ракети AGM-88 HARM, призначені для подавлення ворожої протиповітряної оборони. Це був справжній багатофункціональний винищувач, здатний адаптуватися до будь-яких бойових завдань. Однією з головних характеристик була покращена авіоніка,
яка дозволяла інтегрувати нові системи зброї та захисту. Наприклад, на версіях Black 50-52 з'явився сучасний HUD – Head-Up Display, що забезпечує пілоту всю необхідну інформацію прямо на екрані перед ним. Це значно підвищувало ситуаційну обізнаність і покращувало реакцію пілота на швидко змінювані умови бою. За свою довгу кар'єру F-16 взяв участь у багатьох військових операціях по всьому світу. Війна в Перській затоці 1991 року стала першим великим конфліктом, де F-16 показав свою повну бойову міць. Він успішно виконував місії з подавлення ворожої протиповітряної оборони, знищення наземних цілей і перехоплення ворожих літаків. З кожним успішним вильотом його репутація зростала, а разом із нею зростав і попит на цей літак. В 2000-х роках F-16 брав участь в операціях в Афганістані та Іраку, де його універсальність і надійність знову підтвердилися. Ці конфлікти продемонстрували, що F-16 залишається актуальним і ефективним інструментом навіть в умовах сучасних воєн. Під час війни в Перській затоці F-16 здійснив понад 13 500 бойових виходів, продемонструвавши високу надійність і ефективність. Один із найвражаючих показників – коефіцієнт боєготовності, який становив понад 90%. Це означало, що більшість літаків були готові до виконання завдань практично в будь-який час. Сьогодні, незважаючи на появу нових винищувачів, таких як F-35, F-16 залишається важливою частиною військового арсеналу багатьох країн. Найновіша модифікація F-16, також відома як Viper, оснащена радаром AN APG-83 з активною фазованою антенною решіткою, що значно покращує можливості виявлення та супроводу цілей. Цей радар здатний відстежувати і супроводжувати до 20 цілей одночасно, що робить F-16 особливо ефективним у складних бойових умовах. F-16 також отримав нові системи самозахисту і навігації, включаючи комплекс AN ALQ-213, який забезпечує захист від ворожих ракет і радіоелектронного придушення. З такими покращеннями F-16 залишається актуальним і ефективним навіть в умовах сучасних бойових дій. F-16 залишив незабутній слід в історії авіації і став символом військової могутності та технологічної переваги. Його образ часто з'являється в кіно, відеоіграх і літературі, де він зображується як невід'ємна частина сучасного бойового арсеналу. Цей літак втілив мрію багатьох пілотів про досконалість в управлінні і бойових можливостях. Він став втіленням ідеалу універсального винищувача, який може впоратися з будь-якими завданнями, будь-то повітряні битви, атаки на наземні цілі чи подавлення протиповітряної оборони. З більш ніж 4,5 тисячами побудованими екземплярами, F-16 продовжує залишатися наймасовішим багатоцільовим винищувачем в історії авіації. Його репутація надійного і ефективного бойового літака зробила його невід'ємною частиною ВПС більш ніж 25 країн по всьому світу. Дякуємо за перегляд.
Якщо вам сподобалося, ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на канал. До зустрічі!